Вітаю! В ефірі «Книга скарг». Проект створений спеціально для того, аби ми знали наші права. Питанням енергоефективності, економним використанням тепла та грошей щодня переймаються все більше і більше українців. Держава вирішила не стояти осторонь. Розробила і впровадила в життя програми, завдання яких не лише збереження тепла та встановлення енергоощадного обладнання, а й компенсація частини фінансового тягаря енергосумлінним громадянам. Однак отримують її не всі, а лише ті, хто скористаються державними кредитними програмами. Після останнього стрибка ціни на газ хмельничанин Володимир Якимович подумав про встановлення у будинку твердопаливного котла. Газ подорожав, і потрібно шукати якусь альтернативу газу. Ну і вирішив купити і поставити твердопаливний котел. Чоловік зізнається, хотів скористатися державною програмою, за якою компенсується частина коштів, взятих у кредит на придбання твердопаливного котла. Але він не знав усіх умов та нюансів цього кредитування, тому гроші на котел збирав усією родиною. І вирішив все-таки не збирати грошей і не користуватись кредитовим банком. Загалом нині на Хмельниччині діє кілька державних програм з енергоефективності. Нас клятий москаль заставив сьогодні економити гроші, ресурси і так далі. І думати, як зберегти енергозбереження і енергоресурси нашої держави. У нас сьогодні діє програма «Теплий дім», діє програма «Енергоефективність» і інші програми. Методом яким? Методом тим, що надає кредити для населення, для ОСББ і для кооперативів. Тобто кредити під що? Кредити для того, щоб можна було придбати матеріали. Котли, насоси, обладнання, геосистеми. І крім газових котлів, на такі альтернативні види палива, на утеплюючий матеріал будинків, на покрівлі, на вікна, на двері, ну і на остальні матеріали. Держава нам компенсує тіло кредита на 20, 30 і 40 відсотків. Якщо ви взяли котел, який коштує там 1000 гривень, значить 40 відсотків вам платить держава, а 60 відсотків платите ви. І це тіло кредита. Часть процентів буде вертати обласна, я вже сказав, і міські адміністрації. А тіло кредита? Не лише тіло кредита, а й відсотки. Поки кредити дають, поки в дії ця програма в перших началах, тобі потрібно брати і використовувати, і утеплювати світ, тому що прийде зима, будуть великі тарифи. Прийомося взяти сьогодні, утеплити будинок. Ми рахуємо, ми більше 50% збережемо тепла. 50% – це на 50% менше будемо платити за тепло, так як ми платимо сьогодні. Як такі державні програми працюють в різних куточках Хмельниччини? «Теплий дім» є, значить, у нас така програма і в Кам'янець-Подільському, там вона і перша зародилася, і в Хмельницькому, і в Сорокосвятині, і в інших містах. Ми 4 роки тому назад держава нам дала на утеплення кошти, виділила кошти на утеплення будинків. І от ми це вперше зробили як пілотний проєкт в місті Кам'янець-Подільському. Ми утеплили щось 4 будинки, утеплили. Ну, утеплили 4 будинки, там багатоповерхові, поміняли покрівлі, утеплили. І вони набрали це старі будинки, от, хрущовки і так далі, вони набрали архітектурний вигляд. От якщо утеплення, воно там покрасило, все, то йдеш і дивишся, будинок аж око радує, тому що воно вже і покрашене гарно, і утеплене, і все. Ну і програма, як обично, як завжди, все закінчиться, закінчилися державні кошти. Більше нам раз виділили, більше не виділяють. Ну і зрозуміло, що мешканці цього будинку, якого не утеплений, цей такий гарний, все, а той же пошарпаний 60-х років і так далі будівництва, залишили люди звертатися в міську раду, в тому числі і до нас, що щось їм дали, а нам там не дають. Ну, не дають, ну таке держава сьогодні, ну, все було тоді 3 роки тому назад, ну, більше не виділяла. Люди самі, можна сказати, самі запропонували, що давайте ми щось будемо давати на це утеплення, а час, щоб дала там місцевий бюджет. І ви помітили, ви започаткували ми цю програму в Кам'янець-Подільську, так вона називається 50 на 50.
50% на отеплення будинків дає мешканець кожної квартири, а 50% місцевий бюджет Кам'янець-Подільська. То сьогодні черга в місті Кам'янець-Подільському, черга стоїть на цю програму. Тому що зрозуміло, що бюджет місцевий не в силі сьогодні виділити такі мільйони і мільйони коштів, щоб зразу все зробити, та й не встигнуть зробити. Ну вона розпочата, ця програма, і там вона в дії, повністю діє, люди на черзі записуються, щоб 50% заплатити, 50% вже місцевий бюджет, і зробити гарний і утепліший будинок, і на 50% вже платити менше за енергоносії. Така ж програма, яка діє в Хмельницькому. В Хмельницькому вона дуже щось важко йде. От що важко, я так думаю, що там, бачите, виділила держава кошти, вже була наглядна агітація, зробили, люди повірили, побачили, що да, дійсно ті менше платять, і воно гарніше, і тепліше. Тут такого немає. Ця програма хорошо почала розвиватися в місті Старокостянтинів. Місто Старокостянтинів у нас вже передовики, вони все підхвачують, як і Кам'янець-Подільський. Однак з реалізацією державних програм з енергоефективністю у Хмельницькому є нюанси. По місту в нас існує дві програми. Перша програма, ми будемо так казати, упрощено в скороченому вигляді, так 50 на 50 називається, тому що 50% за рахунок мешканців будинку житлового, 50% за рахунок місцевого бюджету. І проектно-кошторисну документацію готуємо ми, і вона проходить у нас експертизу. На сьогоднішній день ми цю програму хочемо трошки змінити для того, щоб пришвидшити ці процеси і роботу програми. Хочемо внести зміни для того, щоб документація виготовлялась за рахунок людей. Тому це буде швидше проєктним інститутом, і це не пов'язано з бюджетним фінансуванням. І ми рахуємо, що це буде набагато ефективніше і швидше. Ну, на початку в нас чомусь по-іншому була програма, а така програма існує в Кам'янці-Подільському. То ми зараз за основу візьмемо роботу Кам'янця-Подільського. Слідуюча програма, яка в нас є, це в нас є програма повернення відсотків по кредиту. Що це означає? Це означає, що будь-яке ОСББ, будь-яке об'єднання або управляюча компанія може взяти кредит в банку, і ми за рахунок місцевого бюджету повертаємо відсоток по цьому кредиту, а держава повертає в залежності від напрямку енергоефективності, надає за матеріали повернення відсотків. Ці державні програми працюють у Хмельницькому. Дві програми вже дві діють, і ми вже по одній програмі вже пропонуємо, і вже є утеплення. Порубалка 9, вона вже виготовлена, проєктно-кошторисна документація, і наразі пошук підрядної організації, яка зможе виконати згідно проєктної документації ці дані роботи. Ну і те саме ОСББ, Порубалка 9, вони вже починають працювати по другій програмі, по повернення відсотків по кредиту, вони хочуть в будинку поміняти вікна на сходових клітинах. Тобто по програмі відшкодування відсотків. Вони вже спілкувалися з банком для того, щоб взяти, отримати кредит і по другій програмі працювати. По першій програмі ми вже працюємо, в нас вже є робота. Чому Хмельницький пасе задніх з реалізацією цих державних програм? Наші люди, вони просто, скажімо просто, вони менш активні, тому що тут має бути більш активна позиція самих мешканців будинку. Тобто ми готові фінансувати, але все залежить від активності мешканців. Ми їх заставити не можемо. Завжди знаходяться якісь фактори, які не дають. Один мешканець там завжди знайдеться в під'їзді, декілька мешканців, якщо або не мають коштів, або взагалі відмовляються, їм це не потрібно. Куди звертатись, щоб детальніше дізнатись про державні кредитні програми? У банки все відпрацьовано, весь пакет документів. Людина приходить в банк, там каже, що потрібно, як потрібно, розказує, що можна взяти, під який процент, коли його вертати, як його робити, що з ним робити. Так що я закликаю всіх мешканців нашої області скористатися сьогодні, поки є можливість, оцими кредитами. Отримати за державною програмою кредит на негазовий котел та придбання якісних теплоощадних матеріалів для утеплення стін, заміни вікон та радіаторів можна в Ощадбанку, Укрексімбанку та Укргазбанку.
З минулого року Державний ощадний банк виступає партнером держави по реалізації державної програми з енергоефективності. В поточному році з травня місяця було розширено перелік товарів, на які можуть видаватися кредити з подальшим відшкодуванням за рахунок коштів державного бюджету. Так, на сьогодні громадяни, які бажають модернізувати свої будинки, можуть отримати кредити на придбання альтернативних котлів, до яких відносяться твердопаливні котли, а також котли електричні. При цьому держава відшкодує їм 20% від суми кредиту, але не більше 5 тисяч гривень. Також можуть отримати кредити на придбання енергозберігаючих товарів та матеріалів. В цьому випадку держава відшкодовує 30% від суми кредиту, але не більше 10 тисяч гривень по кожному кредиту. Людина може отримати два кредити. Отримати один кредит на придбання котла, інший кредит на придбання енергозберігаючих товарів. І відшкодування отримує як по одному кредиту, так і по іншому. Загалом, хмельничани доволі активно використовують можливості отримання пільгових кредитів, так званих, і з початку дії програми вже в поточному році, коли було розширено перелік товарів, на які можна отримати кредит, понад 700 чоловік мешканців Хмельницької області отримали вже кредити. З яких 230 чоловік – це люди, які отримали кредити на придбання котлів альтернативних, газових, і 500 чоловік отримали кредити на енергозберігаючі обладнання. Який механізм отримання кредиту за цими державними програмами? Механізм абсолютно простий. Тут буквально 5 кроків, які треба зробити для того, щоб отримати кредит. Людина має визначитися з товаром, який вона має намір придбати, з використанням банківського кредиту. В магазині, обравши котел або енергозберігаючі матеріали, взявши рахунок на оплату даного товару, звертається в будь-яку установу ощадного банку, де можна отримати перелік документів. Для отримання кредиту необхідно всього паспорт-код і довідка про доходи. Отримавши позитивне рішення банку і проплативши всього-навсього 10% від вартості товару, людина може отримати в кредит максимальну суму 50 тисяч гривень, терміном користування даним кредитом 36 місяців, тобто на 3 роки. І при цьому, я повторю, якщо мова йде про придбання альтернативних котлів, відшкодування від держави становитиме 20% суми кредиту, не більше 5 тисяч гривень. Якщо по енергозберігаючим товарам, відшкодування становитиме 30%, не більше 10 тисяч гривень. Які відсоткові ставки за цими кредитами? Жодних витрат на страхування чи додаткових якихось заходів забезпечення кредиту, таких як порука чи застава будь-якого майна, в цьому випадку не вимагається. Лише необхідно мати довідку, яка підтверджувала реально отримувані доходи, і на підставі проведених розрахунків банк приймає рішення про надання кредиту. Кредит видається терміном на 3 роки під 25% річних. Чи відсотки нараховуються за час фактичного користування кредитом, якщо людина має можливість погасити кредит достроково, і відсотки будуть нараховані лише за ті дні, за ту кількість днів, якими вона фактично користувалась кредитом. Будь-яких додаткових комісій за дострокове погашення чи штрафних санкцій ні, в цьому випадку Державний ощадний банк не застосовує до клієнтів. Обіцяна державою компенсація відбувається швидко? Всі клієнти, які отримали кредити в червні місяці, вже отримали свої відшкодування. Подано відповідний реєстр до Держенергоефективності по клієнтам, які отримали кредити в липні місяці. До кінця поточного місяця ми очікуємо кошти, які будуть спрямовані на відшкодування частини кредиту. Вже четвертий місяць Державний банк разом із державою реалізовує цю програму злагоджено і ефективно. А на сьогодні все. І пам'ятайте, книг скарг багато, але лише наша дає відповідь.